Води по коліна. Після рясних дощів, що пройшли нещодавно, у селі Долинське Дніпровського району сталася справжня повінь. Двічі. Біди зазнало щонайменше три подвір'я, а гумові чоботи тепер повсякденне взуття для місцевих. Люди переконують, лихо через поля, які знаходяться вище від вулиць села. Цьогоріч їх розорали. І тепер вся вода під час опадів потоком л'ється у двори. Тут був дерев'яний паркан, потоком води змило все в огород. Далі колодязь, вода через верх в місті з муллю попадала. Там зруйновані хозпостройки практично повністю. Цей весь мул, траву, дерева – це все несло з полів. Наслідками негоди у своєму подвір'ї ділиться В'ячеслав. Згадує, перша злива пройшла наприкінці липня. Той день був на роботі, та коли повернувся додому, води було вище коліна, а посеред двору плавали коти та собаки. Через зливу обвалились дерева, потрощились господарські споруди та затопило оселі. Від негоди та рясних дощів постраждали щонайменше за три подвір'я на вулиці Північній. Через підтоплення вибило світло. Насосна станція у дворі В'ячеслава зупинилась. Колодязь затопило та затягнуло мулом. Дісталася вода і господарських споруд. Оце у мене була майстерня. От на стінах видно, який рівень води був з мулю. Це воно зійшло вже трошки. Ну і, відповідно, яка розруха після паводка з полів. Мати В'ячеслава пані Ірина розповідає, під час зливи вода сягала даху будинку. Аби не видавило вікна, тримала їх руками та боялися потонути. Тепер будинок непридатний для життя. В цій кімнаті у нас найбільше постраждало, тому що поток води йшов з вулиці сюди. Воно попало у нас через вікна, через розетки, з вуглів хати, так як нема там от мостку, змило її. На полу лежав ковролін, його все замулило, знесло. Ви вон бачите, що розетки, через розетки вода текла. Постраждало і майно пана Сергія. Гараж та сарай затопило повністю, а свою автівку після повені чоловік знайшов на іншому кінці подвір'я. Машина все від гаража через цю канаву, тут уперлася, бо спали дрова, і проїхала воно все повністю. Вона була і кувиркалася, машина по кришу була залита. Ну, коли вже ми вже знайшли, то вже вода стояла по руль. Причина повені, переконані місцеві, робота аграріїв на полях, що знаходяться вище. Вони не огороджені відвідними для води каналами. А ті, що є, ніхто не чистить, тому дощова лється через верх і затоплює село. Хай нам зроблять що-небудь з цими полями, з цим містком, якось його прочистять, змінять оце направлення, щоб не була у нас вода хоча б. Тому що ми вже не можемо, ми його, виходить, все чистим, вибираємо, вигрібаємо, воно все по-нове. І воно, бо дивіться на ці поля, воно далі буде ще хуже. Місцеві намагали розмовляти з аграріями та оббивали пороги сільради. Однак востаннє тільки допомогли з питною водою та трохи прибрали гілля з дороги. Спробували зв'язатися із аграріями і ми, однак відповіді не дочекалися. Та все ж наша знімальна група дочекалася робочого трактора та відповіді від сільради. По-перше, це треба буде закінчити ті роботи, які були початі по водовідведених траншеях. Це вичищається ця траншея. Відносно того, чи будуть тут якісь дренажні системи, колектори, це треба вже спілкуватися з власниками цих полів, які тримають їх на балансі, які обробляють їх. Всі роботи по траншеї обіцяють завершити вже за кілька днів, а місцеві мешканці сподіваються, що їх прохання буде почути, бо якщо ні, з наступними опадами рятувати вдома вже буде нічого. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».